На жаль, трагічні новини супроводжують нашу область. Вчора ввечері житель села Бабинці Борщівського району застрелив двох і поранив одного поліцейського та вбив власну дружину. Серед загиблих – оперуповноважений Борщівського відділення поліції, майор поліції 30-річний Олександр Дерудик та інспектор цього ж відділення поліції, капітан поліції Андрій Чернятинський. Як повідомили у прес-службі обласної поліції, о 20:30 слідчо-оперативна група Борщівського відділення поліції прибула на виклик у село Бабинці. До поліцейських звернувся місцевий житель і повідомив, що його сусід стріляє з мисливської рушниці на подвір'ї свого господарства. На час прибуття оперативників озброєний чоловік продовжував гатити зі зброї. У результаті одного із співробітників поліції загинув, ще один отримав поранення. Під час затримання озброєного нападника смертельне поранення отримав ще один поліцейський. Працівники поліції теж змушені були застосовувати табельну зброю. За інформацією відомства, зловмисника було ліквідовано. У зв'язку з трагедією у Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області оголошено Днем скорботи та приспущено державний прапор на будівлі відомства.